При санктуарії блаженного Якова Стрепи у місті Галич Івано-Франківської області відкрили кабінет реабілітації для дітей із церебральним паралічем та хворобами, які вимагають фізичної терапії та реабілітації. З цієї нагоди 14 червня відбулася урочиста меса за участі митрополита Львівського М'ячеслава Мокшицького. У події взяли участь батьки та діти, які будуть проходити реабілітацію у цьому кабінеті, а також представники місцевої влади на чолі з міським головою Галича. Кожна спільнота церкви має свою горницю, тобто святиню, де звершується літургія, які усі мають своє місце для зустрічі з Богом. В Галичі впродовж століт було декілька латинських храмів. Була теж і катедра, францисканський монастир і парафіальна святиня. Історичні події багато чого змінили в житті церкви людей. Так сталося, що довелося будувати ще один храм у цьому місті. І сьогодні ми знаходимося у цій новій горниці та своєю молитвою її освячуємо. Віце-консул Республіки Польща у Львові пані Наталія Рудчик передала гуманітарну допомогу від канцелярії президента Республіки Польща та першої леді Польщі. Місцевий настоятель отець Яцек Валігура подякував митрополиту за прибуття, а також усім, завдяки кому це приміщення перетворилося на корисний простір для дітей із ДЦП. Особливу подяку настоятель висловив фундації імені Яна Ольшевського «Допомога полякам на Сході», яка профінансувала створення кабінету та Карітасу Польщі, завдяки підтримці якого діти будуть отримувати допомогу фізіотерапевта та масажиста безкоштовно. Покровителем кабінету реабілітації буде святий Йосип Більчевський. В рамках цього візиту архієпископ М'ячеслав Мокшицький освятив також нові образи у храмі блаженного Якова, які стали частиною оздоблення пресвітерію. Нага потребуючи допомоги створено цей реабілітаційний зал імені святого Йосипа Більчевського. Я також хочу висловити велику вдячність пані консулу і голові міста Галича за їх присутність, за співпрацю і за цю життєвість, яку огортає також нашу покровителя. На своє місце я зараз покажу центру, там прямо і направо. Наверное, это не так. Я не знаю, что это.